14-та година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. 8 класів у школі номер 63 зачинені на карантин. У кожному кількість хворих учнів перевищила 30%. Серед діагнозів зафіксували й вірус Коксакі. У департаменті освіти батьків закликають уважніше ставитися до здоров'я не тільки своїх дітей, а й їхніх однолітків. У разі перших симптомів ГРВІ радять не відводити учнів до школи та допускати до навчання лише за дозволом лікаря. Якщо хвора дитина все-таки прийшла на уроки, вчителі можуть примусово відправити її на карантин, аби убезпечити інших школярів. На превеликий жаль, у випадку, якщо медична сестра або класний керівник побачить, що дитина має такі ознаки, вони будуть змушені помістити до ізолятору медичного пункту, викликати батьків і повернути дитину додому. Звичайно, ніхто не має права виганяти дитину зі школи без супроводу дорослих, тому не наражайте себе і дитину на неприємну ситуацію, нехай доліковується вдома. І новий яхт-клуб з'явиться вздовж траси здоров'я в районі колишнього санаторію «Росія». Принаймні, про це кажуть у мерії. Нагадаю, нещодавно біля моря з'явився черговий 100-метровий паркан, що загородив дорогу на пляж. Та у вересні місяці управлінням державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради був зареєстрований дозвіл на нове будівництво яхт-клубу. Замовник будівництва є в нас «Варта Плюс». В них є договор оренди земельної ділянки. Крім того, їм отримані містобудівні умови та обмежені в 2019 році. На підставі зазначених документів управлінням зареєстровано дозвіл на начало будівельних робіт. А що буде строїтися? Який там яхт-клуб? Тим часом у мережі з'явилась візуалізація майбутнього проєкту забудови, за яким передбачено 10-поверховий корпус та декілька будинків. Зазначу, до місця будівництва немає жодного під'їзду, окрім траси здоров'я. І одесити готуються 20 листопада мітингувати в Києві проти нових висоток на Гагарінському плато 5. Більше ніж сотні активістів, будівельників, архітекторів та журналістів зустрілися на панельній дискусії щодо незаконної забудови. Одесити вимагають скасувати всі дозволи і забезпечити будівництво соціальних установ. Мітингів буде два – під Офісом президента і Мінрегіонбудом. Важливий момент, щоб люди зрозуміли, що Гагарінське плато – це не просто жителі Аркадії, які відстоюють школу. Це перший наш крок. А слідуючий наш крок – це наше місто, наші пляжі, наші схили, рекреаційні зелені зони. Одесити вимагають звільнити заступника міністра регіонального будівництва В'ячеслава Негоду, а також чиновників і міністерства і муніципалітету, що погоджували будівництво висоток начебто замість дитячого садка. Я, як експерт, участвував в роз'яснительній роботі міліції, активістам, представителям влади. І ми розказували, чому не можна будувати дорогу без проєкту, чому не можна розривати сітку склону на фонтані, чому не можна то, чому не можна це, чому не можна знищувати територію школи і садика, тому що діти нам цього не простять. Окрема смуга для маршруток та тролейбусів запрацює на Рішельєвській з 28 листопада. Рух будь-якого іншого транспорту нею обмежить. Поки ж водії мають змогу звикнути до нововведень. На дорозі вже нанесли розмітку та поставили знаки. Після 28 числа вулицю патрулюватимуть поліцейські та інспектори з паркування. Ми проаналізували ситуацію. Кармани по Рішельєвській достатньо глибокі, автомобілі, які будуть зупинятися ёлочкой. Ну, хто поставить не ёлочкой, ми підійдемо, підскажемо. Поки ми спланували вулицю Рішельєвська, так як там багато маршрутів, тобто 5 тролейбусних маршрутів, 11 автобусних. Масштабна пожежа сталася вночі на фермі у Валентиновці, що в Ширяївському районі. Там горів корівник. Спочатку зайнявся дах. Ще до приїзду рятувальників з будівлі встигли вивезти 24 корови. Ніхто не постраждав. За годину пожежу локалізували, за 2,5 ліквідували. Причини загоряння ще з'ясовують. І
І одеситка представлятиме Україну на всесвітньому конкурсі краси World Miss University в Південній Кореї. Вчора студентка Одеського національного морського університету Дарина Самсоннікова перемогла у всеукраїнському конкурсі краси «Студ Міс України 2019». У конкурсі взяли участь 18 студенток з усієї країни. Дівчата продемонстрували свої здібності у дефіле, танцях та в інтелектуальному конкурсі. І поки це вся інформація. Більш новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Отже, дочекайтеся. Гарного вам дня. Побачимось.